працівниками відділу боротьби з корупцією УБОС ОНС України в Чернівецькій області в результаті проведення негласних слідчих дій по кримінальному провадженню, розпочатого за частиною 4 статті 368 Кримінального кодексу України, викрито високопосадовця Садгірської районної ради міста Чернівці, який вимагав та отримав неправомірну вигоду в розмірі 5 тисяч гривень від директора приватного підприємства за надання дозвільного документу щодо незаперечення про тимчасове влаштування на території міста Чернівців виставки спортивно-дитячо-ігрових комплексів. Фігурант був затриманий з наявним, речові докази вилучено. На даний час обирається міра запобіжного заходу.